Друзі, поки Ташбаєв спить, з вами Джек 007. І це, я пересів на другу сідушку, то, ну, у нас два руля. Можна справа сидіти, можна зліва, де хочеш. О, я там посидів, тепер сюди пересів, ну, щоб зв'язок був краще, да? Проводочка тут протягнув, антенку, щоб був зв'язочок. О. І розказував я вам про те, який це Ташбаєв хамло, неадекват і взагалі падло таке головате. От. А щоб Ташбаєва поставити на місце, це дуже важко. Наприклад, одна жіночка з Греції вирішила це зробити. Вона вказала Ташбаєву на ганебність показувати людям, як люди, простий водій, мешкає в США, наприклад, да? Як він іде і в прямому етері, це ж треба, ну, таким наглючим бути, це скільки треба набратися цієї, я не знаю, неповаги до інших людей, щоб піти і в прямому етері придбати там BMW якусь, розумієте? А це ж, ви знаєте, BMW – це машина цих мажорів, це тільки мажори виключно їздять. Ну, тіточка з Греції, вона ж якби в курсі, вона ж якби, ну, постійно на Фейсбуці про Україну там все читає, все пише, і вона от точно знає, що BMW – це машина мажорів, і також це одна з улюблених марок крадіїв, да, оцих корупціонерів, які корупціонують українську націю, да, крадуть гроші і що вони там роблять. От. І коли ти йдеш в Сполучених Штатах і на свої чесно зароблені гроші купуєш в прямому етері BMW 7-ї моделі, да, це неповага. І взагалі, і вона зробила зауваження, хотіла Ташбаєва цього неадеквата поставити на місце. Це падле головате, головате падло, такий невічливий, бо вчився, ця скотиняка вчилася в Черкаській школі номер 17, імені щирого українця Мойсея Соломоновича Урицького. О. І от я не знаю, що там за вчителі були, вони, чому вони його вчили, я не знаю, але хамство вони його точно навчили. От. І це хамло взяло цю жіночку, обхамило, відхамило і захамило усіх позах. Розумієте, що там піднявся на Фейсбуці, якби, ну, такий народний гнів. Ну, як правило, всі російськомовні, бо там якби російськомовний клуб в Греції, да, там у цієї жіночки туристичний для туристів із Росії. Будь ласка, все там, що вам треба, все ми тут в Греції вам зробимо. От. І потім ще з'ясувалось, що вона капітан КДБ, тобто така поважна професія. І якийсь там цей водій, нелегал, цей неформал, чи як його назвати, не актуал, Ташбаєв, щось на капітана КДБ там починає. Ну це капець, він, я вам кажу, він такий... Оте, вчора ж ви бачили етер. Це що, нормальна людина? Нормальна людина хіба робить такі етери? Це ж, ну, цей нацист, фашист, цей Ташбаєв, психується, п'єна з рота, знаєте. Ну, ну, під Гітлера косить. Хоче бути як Гітлер. Ці звання роздає, групенфюрер там, групенфюрер тут. Такий, вождь теж мені знайшовся. Да? Ну, ми ж люди розумні, ми розуміємо, що треба поводити себе чемно. Якби щось незрозуміло, іди Конституцію читай, да? Що тобі там, грошей не вистачає, іди Конституцію почитай і все, і заспокойся, правильно? Як роблять всі розумні люди. Ні, ці неадеквати починають щось вирощати, що то не так, все не так. Ну і Ташбаєв вирішив, що він на цій хвилі, да, стане новим фюрером. І почав оці групенфюрери роздавати усім, да? Такий, теж мені, оно. Воно ковдру закусив і крутиться, там щось йому сниться, як там зігують йому всі там на площі, мабуть, такий теж мені Муссоліні кімнатний. От прийшла нормальна людина, ВДВшник, як я розумію, да? І в першій частині я написав, який він поет, п'ятийомним цим ямбом, п'ятистопним, от. І він жорстокий ти, шакал Ташбаєв, як він там, ну щось таке, розумієте, я вже бачите, вже, ну, вчусь у людині.
якби підтягуюсь на його рівень. І от він далі пише: ти мені і дві крапки. Оце його дві крапки, оце самий інтригуючий момент, розумієте? Він не одну крапку ставить і не три, а ставить дві крапки. Це, ну, дуже мене інтригує. Я що, носа пачухові шляпа? Ви це не звертайте увагу. Так. Ти ще про етику твою розкажи та про мову рабів. Ти взагалі якої національності та жбав? Яким ти богом до українців? Ну, пан Павел, ви що, не знаєте людину на прізвище Ташбаєв, якої може бути на національності? Є така, ви ж знаєте цю національність. Національність всі знають, вона називається чурка. Це Чурецька Демократична Альянсна Республіка. Ви що, не чули про таку державу? Це національність така. Це чурка, тобто з Чурєчної цієї Чебуречної Національно-Альянсної Республіки. Оце я звідти, у мене навіть паспорт є, я можу показати. Яким боком ти до українців? Зараз я цим правим боком до українців зараз. Но можу повернутися лівим, можу лівим повернутися. От. Я тут народився, я тут виріс і все життя тут живу. Слухайте, у вас це, до речі, є медаль чи орден? Ну, людині, яка, значить, вона справжній патріот. Якщо вона народилася, виросла і все життя там живе, то це орден треба, я думаю, давати, бо це, ну, якби, я думаю, він повинен бути, якби, вищий і краще всіх тих, хто хоч раз продався клятим капіталістам і поїхав на 2 дні або на 3 дні, використовує безвіз, да, за кордон. Скотиняка така. Якась скотиняка поїхала за кордон, він вже не такого рангу, як людина, яка все життя з села не виходив нікуди. А, тільки в райцентр. Та ні, ще рано. Це ми ще в Нью-Мексиці. Я думав, в мене Техаська вежа вже прийме. Не приймає. Це ми ще в Нью-Мексиці. От, Ташбаєв спить, а я поки що вирішив оце. От. А ти? Де ти народився і народець чурка Ташбаєв? Ну, так я і є і народець, правильно? Я ж не твого роду. Я ж не з роду ВДВ. Я з роду цих чурок Чучмецької Республіки. Ще й втік в Америку, да? А що я повинен робити? Я втікав, я там зачепився за корабель, там що корабель в Америку, я зачепився. Це втікав, так, ну, акул відганяв. Питати Ташбаєва, як довго він знає цього, бо, ну, чесно кажучи, таке враження, що він цього Павла ніколи не чув і не бачив, взагалі не знав про його існування. От, Павло прийшов і каже, що Ташбаєв вчить його, як жити йому. Таке, ну, я спитаю Ташбаєва, може він і справді з цим Павлом якийсь там, може він його 50 гривень якийсь позичив та навіддає падлюка, а тепер вчить життю, розумієте? Бо, ну, в мене враження, що Павла ніхто не знав, поки він оце не написав. Ну, ладно, таке діло. Та я б тебе не чіпав, гніда заморська. Ага. Я не тільки чурка. Тобто, ну, не я, Ташбаєв, ви поняли, да. Ой, майже спалився. Ташбаєв, він не тільки чурка, він ще й гніда. Гніда заморська. В мене вже є досвід спілкування з тими гнидами, які покинули Україну і, зокрема, живуть в Канаді. Канада, вона повна гнид, хто не знав. І у людини вже є печальний до цей до
досвід спілкування. Я думаю, що його ім'я і прізвище поміняно вже англійськими буквами, то це гніди з Канади, його забанили, мабуть, там вже 100 разів і пожалілися на нього. От. Навіть з Канадою перелаявся, ти бачиш? От молодець, молодець, ну ВДВ, справжній ВДВ. Що нам Америка, що нам Канада? І пляшка в голову так, бум, і все. І все. І потім ранок наступив, да? Або ніч. Але ти, мерзота, ще популізуєш місцевого